Доброго дня, колеги. Мене звати Катерина Одарченко. Як ви пам'ятаєте, ми продовжуємо навіть в період карантину працювати з партією «Національна платформа». Ви пам'ятаєте, що за минулий рік нам вдалося зробити колосальну кількість речей, це і провести стратегічні сесії в регіонах з приводу економічних кластерів, створення власне їх в регіонах. Нам вдалося зібрати 14 тисяч підписів, ознайомити наших симпатиків з базовими тезами програми, а саме це економічний протекціонізм, тобто однозначна підтримка внутрішнього виробника, і досить жорсткі умови перемовин з нашими зовнішніми партнерами, тобто такий абсолютно справжній економічний шлях України, такий український економічний шлях. Другий аспект – це декілька рівнева система пенсійного забезпечення. Я про це багато разів говорю, є багато відео, але я вважаю, що ця система буде справедливою, тому що є базове пенсійне забезпечення, є пенсійне забезпечення, яке відповідно платить роботодавець, розуміючи, на який цільовий рахунок він платить, і відповідно, якщо людина хоче накопичувати, то в неї так само є відповідна можливість. Декілька рівнева система так само за цією ж моделлю і страхової медицини, тобто знову ж таки основа невідкладної медицини і основний базис послуг – це від держави. Далі цільовий рахунок роботодавець платить за страхування, що покриває вторинні, третинні медичні послуги. І якщо людина хоче вже забезпечити собі, припустимо, кращу палату, чи, там, припустимо, більш швидкий доступ, це вже приватні страховки. Ця система працює в багатьох країнах, і вона дозволить залучити більші кошти і більш відповідально відноситися, в тому числі, до оцих цільових податків, тобто не абстрактного ПДФО, а до цих цільових податків. Звісно, ідея здорового українського патріотизму, не етнічного, а громадянського, коли відчувається саме громадянський патріотизм, в першу чергу, і він не агресивний, а такий абсолютно позитивний, ідея українського громадянина. Ми про це дуже багато говоримо. І, звісно, це потужна позиція України в світовому зовнішньополітичному плані. Звісно, жорстка позиція у перемовинах з Російською Федерацією і завершення війни. Деталі. Це основні пункти, але зараз ми пропрацьовуємо деталі, тому що у нас є ще детальна програма по кожному вектору, припустимо, по вектору енергетичної незалежності, ми окремо досить глибоко пропрацьовуємо, у нас є досить глибинні ідеї, припустимо, з приводу реформування системи освіти, і збереження, в тому числі, освіти в селах. У нас є дуже-дуже детальний план розвитку села, тому що ринок землі не відповідає на питання, як розвинути село, як забезпечити експортний потенціал середнього виробника, як забезпечити діяльність малого-середнього фермерства. У нас тут є дуже детальна програма, і вона будується по принципу, перші абзаци – це та проблематика, яку ми бачимо на наступні 5-10 років, найбільш нагальною. І друге питання – це питання, власне, рішення цих проблем в конкретних пунктах, в конкретних дорожніх картах. Ми це будуємо по принципу роботи в комітетах, тобто у нас є профільні комітети партії. І зараз якраз я, в тому числі цим відео, запрошую вас долучатися до роботи цих комітетів. Тобто перше, ознайомлюватися з оцим блоком програми, де прописана і проблематика, і пропозиції. Потім надсилати пропозиції або на сайт, або краще долучатися до нашої відеоконференції профільної. І, відповідно, таким чином
виходити вже там за 2 місяці на комплексні дорожні карти, да, тому що є там 5 основних пріоритетів, да, але звісно потрібно, аби відповідати, тому що ми задекларували, да, про якісно новий підхід до партійного будівництва і збір фахівців в першу чергу своєї галузі, да, відповідальних фахівців. Ми проводимо цю роботу в комітетах. Як долучитися? Дуже просто, є сторінка в Фейсбуці Національної платформи. Можете мені також писати у Фейсбуці чи в будь-яких соціальних мережах. Є вебсайт платформа NUA, є номера телефонів, і наш організаційний комітет, офіс буде вам допомагати, да, або самостійно реєструйтеся, або телефонуйте і відповідно долучайтеся до цієї роботи в комітетах. Дуже дякую, чекаю на вашу активність.